Сюди, до Чернігівської обласної дитячої лікарні, привезли перших 19 постраждалих внаслідок російського ракетного удару по драмтеатру. 13 дітей і 6 дорослих. На роботу терміново вийшли навіть ті медики, в яких був вихідний. Ми очікували в приймальному відділенні всіх пацієнтів. Ми вже всі були на поготові. Всі тяжкі, всі політравму мали. І всі отримали хірургічні оперативні втручання, і всі були прооперовані і розподілені по профільним відділенням. 5 дітей лікарі прооперували. Нині їх стан стабільний. Діти перебували в різному стані. Найменшому 10 місяців, найстаршому 14 років. Це мінно-вибухова травма. Всі поранені. Деякі надзвичайно важкі поранення кінцівок. Хлопчика масове осколочне посічення руки, тіла. Тобто травми були надзвичайно різні. Серед 7 жертв ракетного удару 6-річна Софійка. Її довезли до лікарні, але крововтрата була несумісна з життям. Була політравма із проникним пораненням грудної клітини. Дитина була в вкрай тяжкому стані. Зробивши багато всіх заходів реанімаційних, загальнолікарно-терапевтичних, на жаль, ми дитину не спасли. Ще одну дівчинку 12 років прооперували в Києві. Загалом за медичною допомогою звернулося понад 140 людей. Зараз у лікарнях Чернігова залишається 41 постраждалий. Ось так виглядає Чернігівський драматичний театр після ракетного удару. Повністю пошкоджений дах будинку, на асфальті всюди уламки скла та конструкції. Олег – очевидець ракетної атаки. Під час удару чоловік пив каву на вулиці навпроти драмтеатру. Сиділи, каву пили. Тут дуже такий сильний свист. Ми всі впали на землю. Стався дуже потужний вибух. Скло на нас сипалось, каміння сипалось. Коли піднялись, нічого не бачили. Знаєте, пилюка, дим такий. І ми виходили в арку з хлопцями. І бігли постраждалі люди. Дитину несли в колясці, дитина голова окровавлена. Ну, люди склом побиті, уламками від тої ракети побиті. Удар по центру міста став справжнім шоком, каже чоловік. На площі в цей час було багато людей. Свято, церква поряд, люди яблука світили, знаєте, з дітьми гуляли, діти на самокатах їздили. Пряме попадання в драмтеатр. На момент удару там було більше 200 людей. Усі учасники виставки – виробників ударних дронів. Почали в телефонах чути повітряну тривогу. Да? Ми достояли хвилину мовчання. Значить, всіх організатори попросили спуститись в бомбосховище. Більшість людей, я вам скажу, пішла в бомбосховище. Від оголошення тривоги до вибуху пройшли лічені хвилини, кажуть люди. Сховатися в укриття встигли не всі. Пройшов точковий вдар, значить, який там приглушив. Багато людей попадало на пол, на покрошило, ну, сюди тут осколки там трохи. Це був такий трохи шок. То, що дуже серйозний був удар такий. Ну, це не 120-та міна чи 155-та, яка тут тривається. Це ракета. Значить, спасло буквально 5, ну, 10, 30 секунд, не знаю. Значить, і саме головне не це, саме головне це перекриття приміщення. Дуже масивні, гарний в нас драмтеатр Чернігівський. Другого поверху немає, точковий удар був по даху. Він дуже прицільний був. Вибуховою хвилею навколо пошкоджені всі будинки та припарковані авто. В Чернігові оголошено триденну жалобу за загиблими. Серед жертв агресора – старша викладачка кафедри іноземної філології Національного університету Чернігівська політехніка Світлана Кормільцина, яка на момент удару вийшла на прогулянку в парк із дочкою. Від російської ракети загинула ще одна співробітниця Чернігівської політехніки Наталія Торія. В момент удару жінка поверталася з церкви. Також Володимир Василенко, співробітник організації «Право на захист». Без батька залишилося 4 дітей. Загинуло ще 2 чоловіків. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.